23 липня на календарі розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-студії. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Підозрюючи у побитті відсторонили поліцейського. Оздоровлення школярів, відпочинок для дітлахів, міні-ГЕС, бути чи не бути, свято спорту, стріт-воркаут-турнір, де бере початок тиса, фестиваль на Рахівщині. Старшого патрульного, якого підозрюють у побитті хлопців на Воловеччині, відсторонили. Мукачівська місцева прокуратура внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань щодо перевищення влади або ж службових повноважень працівниками управління патрульної поліції Закарпатської області. Ще у п'ятницю, 20 липня, правоохоронці отримали повідомлення про те, що нібито патрульні побили двох місцевих хлопців з нижніх воріт. Обурені селяни перекрили дорогу, вимагаючи негайного розслідування цього інциденту. 4 години ранку я направлявся зі своїм другом додому. Пройшовши повз ГАІ 150 метрів, під'їхали до нас ззаду сотрудники поліції на машині і Prius. Після цього вилізли два працівники поліції і запитали, куди ми рухаємося. Ми сказали, що підемо додому, і от вони знайшли бити нас. Після побиття Юрій втратив свідомість та опинився в канаві. Другий потерпілий – його товариш Василь, якого, з його ж слів, поліцейські на службовому автомобілі відвезли на Свалявщину, де так само побили. Там завезли в якусь вуличку невідому для мене. Так. На тому я виліз із машини, почали світити в очі фонариком. Так. І бити. Не говорили мені, зараз ти побачиш, як ходити по трасі. Ймовірно, до таких наслідків привів конфлікт із правоохоронцями, який мав місце тиждень тому. Тиждень тому я запитав, якщо вони можуть мене відвезти додому, бо мене от погано чувствуються, вони мене, бабусі, власне, послали. В результаті, як нам стало відомо, один з юнаків з рваними ранами перебуває на стаціонарному лікуванні. Інший зняв побої та разом із іншими жителями влаштував пікет з вимогою розслідувати інцидент. Біля посту в нижніх воротах напередодні перекривали автошлях Київ-Чоп. Після 17-ї години вони розійшлися. Поліція не зафіксувала ніяких порушень громадського порядку з боку цих людей. Причина відома, вони висловлювалися про те, що вони не задоволені дією патрульної поліції, яка несла службу на посту в Нижніх воротах. Дані стосовно ймовірного побиття юнаків внесені до єдиного реєстру. Вже ініційовано службове розслідування, на час якого старшого наряду, який тоді ніс службу на посту у Нижніх воротах, буде відсторонено від службових обов'язків. Про яку кількість правоохоронців, ймовірно причетних до побиття, йде мова, теж з'ясовується. Поки з'ясовуємо всі обставини, по мірі надходження деталей у зв'язку з проведенням службового розслідування, будемо інформувати на нашій офіційній сторінці у соціальній мережі Facebook. За статтею «Перевищення службових обов'язків» працівником поліції прокуратура відкрила кримінальне провадження. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні здійснюватиме слідчий відділ Служби безпеки України в Закарпатській області під процесуальним керівництвом прокуратури області. Якщо дійсно буде доведено, що поліцейські мають відношення до побиття юнаків, крім звільнення, вони можуть опинитися у в'язниці на строк від 3 до 8 років. Протягом 2 днів перевірок перевізників, що здійснюють пасажирські перевезення, виявлено 326 порушень, з них 158 – відсутність дозвільних документів. Такі дані оприлюднила «Укртрансбезпека» за підсумком рейдів, здійснених 21 та 22 липня. В «Укртрансбезпеці» нагадали, що ймовірною причиною одного з ДТП, що сталося 20 липня, називають втому водія, який заснув за кермом. В МВС провели термінову нараду для обговорення посилення заходів безпеки на дорогах, а в уряді підготували проект постанови про посилення контролю швидкості на автошляхах України. Також голова МІУ Володимир Омелян заявив, що тотальний контроль силами Нацполіції та транспортної інспекції усіх перевізників розпочнеться з 21 липня. У Тячеві «Мерседес-Бенз» зіткнувся з БМВ, що виїжджав з парковки. Обидва водії наразі у лікарні. Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди водії отримали тілесні ушкодження різного ступеню важкості та були госпіталізовані. За цим фактом у поліції розпочали слідство. Транспортні засоби помістили на спецмайданчик Тячівського відділу поліції. Румунія планує модернізувати митні пункти на кордонах з Україною, Молдовою та Сербією. Як повідомляє Радіо Румунія, про це заявив міністр державних фінансів країни. За його словами, митні пункти будуть модернізовані та оснащені стаціонарними та мобільними сканерами, так що всі вантажі, які в'їдуть в Україну, будуть перевірені.
Захід спрямований на скорочення контрабанди та усунення заподіяння збитків державному бюджету. Теодорович також зазначив, що буде підписано ряд урядових угод, на підстави яких ці закупівлі будуть здійснюватися до кінця року. Для цього румунський уряд вже веде переговори з основними виробниками в галузі з Китаю, США та Швейцарії для придбання обладнання. На Закарпатті також діють кілька пунктів пропуску на кордоні з Румунією, як Дякове, Солотвино, Тересва та Ділове. Викрадену в Італії автівку затримали прикордонники на Закарпатті. Легковик марки «Мерседес» іспанської реєстрації під керуванням нашого співвітчизника зупинили у пункті пропуску Тиса. Під час перевірки документів спрацювала база даних Інтерполу. Прикордонники проінформували представників Укрбюро Інтерполу та Нацполіції. Правоохоронці підтвердили, що легковий автомобіль перебуває в обліках як викрадений на території Італії. Після завершення необхідних процесуальних дій автомобіль та документи на нього передали співробітникам Нацполіції. В Україні 286 тисяч осіб живуть у так званому сучасному рабстві. Відповідно до світового антирейтингу сучасного рабства Global Slavery Index, складеного австралійською правозахисною організацією Walk Free Foundation, частка тих, хто живе в умовах сучасного рабства, в Україні становить 6,5 на 1 тисячу осіб. Серед країн Європи та Центральної Азії Україна на 7-му місці, Туркменістан на 1-му, Росія на 11-му. Наприкінці рейтингу – Фінляндія, Данія, Швеція та Люксембург. Рейтинг містить інформацію про кількість людей у сучасному рабстві у різних країнах, аналіз дій урядів та форми рабства, зокрема, примусова праця, примус до шлюбу, боргова кабала та примусова сексуальна експлуатація. При цьому Туркменістан, Білорусь та Македонія визнано країнами з найвищим розповсюдженням сучасного рабства, а Росія, Туреччина та Україна мають найвищий абсолютний показник у 39% жертв у регіоні Європи та Центральної Азії. На Закарпатті пострілами зупиняли двох нелегалів-афганців, що вже подолали загороджувальний паркан на кордоні. На ділянці відповідальності відділку прикордонної служби Велика Палець Мукачівського загону прикордонники затримали іноземців, які мали намір незаконно потрапити до Угорщини. Аби затримати порушників, військовослужбовці здійснили попереджувальні постріли вгору. Документів про собі затримані не мали, а лише повідомили, що вони громадяни Афганістану. Також зізнали, що мали намір незаконно перетнути українсько-угорський кордон з метою покращення умов свого життя в одній з країн ЄС. Подальшу долю затриманих та міру покарання визначатиме суд. Стратегічне завдання для країни – розкрити повною мірою таланти та здібності дітей. Про це голова партії «Батьківщина» зазначила після завершення гала-концерту 12-го фестивалю «На зустріч мрії», що відбувся 21 липня у Одесі. За словами Юлії Тимошенко, Україна має чимало талановитих та творчих дітей, які здатні змінити майбутнє країни та спільними зусиллями створити дійсно сильну Україну. Головне завдання для країни нині полягає у тому, що всі їх таланти та здібності розкрити повною мірою. За словами політика, фестивалі, за прикладом «На зустріч мрії», є унікальною подією, адже дають можливість безмежно талановитим дітям, які є сиротами чи живуть у домах-інтернатах, показати, що вони є професіоналами. 51% хуських дітей шкільного віку вдалося оздоровити цьогоріч. Традиційно обдарована учнівська молодь, а це переможці обласних та республіканських олімпіад та конкурсів, відпочине за межами міста за бюджетні кошти. Решту дітей оздоровлювали по закінченні навчального року при школах. Про підсумки оздоровчої кампанії 2018-го Вікторія Василенець. Оздоровлення та відпочинок дітей влітку є вкрай важливим. На канікулах діти набираються сил, аби опісля активно працювати цілий навчальний рік. Я дуже чекаю літні канікули, і я дуже хочу так поїхати за кордоном або в лагер. Ну. А в пришкільному таборі ти була? Типа в пришколі? Була. Дуже сподобалося. Ми ходили на різні екскурсії. Власне, у Хусті наразі підбили підсумки оздоровчої кампанії 2018. Фінансується ж вона для школярів з міського бюджету, а також із залучених на ці цілі коштів. У цього року наша оздоровча кампанія після навчального року на базі пришкільних таборів відбулася у 8 навчальних закладах. Ми виконали доведені до нас цифри, прийняті обласною радою і облдержадміністрацією. 51% учнів було оздоровлено. Тож оздоровлювали дітей при школах як на пільгових засадах, так і за батьківський рахунок. Окрім 8 звичайних пришкільних таборів, функціонувало й 5 мовних. А все заради урізноманітнення відпочинку, поєднуючи приємне з корисним.
Ми сконтактували із організацією Go Global Go Camp. На жаль, ну, їхні можливості не співпали з нашими, не було нам прислано сюди носіїв англійської мови. Бо вони ще пізніше робили випуски, могли забезпечити, але вчителі іноземних мов постаралися, проходили табори не зовсім стандартно, старалися щось для дітей зробити. Табори закінчилися, все, що ми собі планували, ми виконали. Крім того, щороку обдарована учнівська молодь – це переможці обласних та республіканських олімпіад і конкурсів, відпочине за межами міста за бюджетні кошти. Цей рік не стане винятком. Саме на Івано-Франківщині у таборі посеред гір вони й набиратимуться сил. 27 числа цього місяця ми будемо, як завжди, традиційно відправляти 41 дитину наших переможців обласних і республіканських олімпіад, конкурсів, захистів робіту Малій академії на відпочинок. Це як приз за їхні перемоги. Закарпатська митниця ДФС з початку року вже склала 2446 протоколів про порушення митних правил за ознаками перевищення строків доставки товарів до митного органу призначення. За результатами розгляду справ цієї категорії на правопорушників накладено штрафів на загальну суму майже 20 мільйонів гривень. Реально стягнуто до бюджету 3 мільйони 782 тисячі 675 гривень. Закарпатські обласні депутати за збереження українських лісів та запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів. Однак просять замінити певні положення законопроекту. У ході 12-ї сесії депутатський корпус Закарпатської облради планує звернутися до президента України та Верховної Ради з проханням внести зміни до законодавства, що стосується запобіганню незаконному експорту деревини паливної. У документі йдеться, під заборону експорту потрапив і цілий ряд товарів – гранули, палети, брикети з деревини, які відносять до альтернативних видів палива, розвиток виробництва яких сприятиме енергонезалежності. До того ж, використання та виробництво твердого біопалива на сьогодні сприяє зниженню забруднення природного середовища. А заборона експортувати гранули, палети, брикети з деревини не досягає цілей попередження незаконної вирубки лісу, не попереджає нелегальні лісозаготівлі чи контрабанді лісу, а тільки перешкоджає розвитку виробництва альтернативних видів палива на Україні та погіршує умови ведення підприємницької діяльності. У зв'язку із цим депутати Закарпатської обласної ради закликають президента України авторів законопроекту замінити у пункті 2 розділу 2 проекту закону України слова «товарна позиція 4401» на «товарна позиція 4403», до якої відносять лісоматеріали необроблені, з видаленою або невидаленою корою, або начерно брусовані, або не брусовані, зазначено у проекті звернення. У Мукачеві відбулася зустріч громади міста щодо доцільності будівництва міні-ГЕС на річці Латориця. Перед жителями виступили екологи, які розповіли, яких наслідків варто чекати після будівництва цієї гідротехнічної споруди. Що обговорювали та чи варто будувати міні-ГЕС, розкаже Каріна Риган. Громадські активісти та жителі міста Мукачева зібралися, щоб обговорити питання щодо доцільності будування міні-ГЕС на річці Латориця. Кажуть, що їм вже вдалося призупинити процес будівництва, проте на цьому відступати не планують. Ми також відповідно до закону про вплив на довкілля, значить, підготували заперечення. У Міністерство екології. Відповідно до яке вже, скажімо так, призупинило тимчасово, ну, вплинуло на розгляд цього питання у Міністерстві екології. Перед присутніми виступили фахівці із Львівського інституту екології та завідувач кафедри з біології УЖНО. Вони розповіли, чим небезпечно будувати гідроелектричну станцію. На їх думку, споруда може спричинити збій у процесах самоочищення води та викличе забруднення води, збідніння флори та фауни річки. Це викликає цвітіння води. Тобто ви знаєте всі такі явища, відповідно це запах, і особливо в зоні міста, це просто нонсенс. Замулення. Постійно замулюється, особливо на цьому рівні, де Латориця протікає в Мукачеві, буде дуже багато мулистих наносів. Міська влада Мукачева, пропонуючи побудувати міні-ГЕС, наголошувала на тому, що це збільшить кількість робочих місць для місцевих жителів. Проте і такі аргументи представників громади не переконали. Якщо порівняти ті робочі місця, які він нам захоче запропонувати, 4 робочих місця у місті Мукачево, то я думаю, ми без них обійдемося.
Звернули увагу і на те, що влада не враховує думку жителів, приймаючи рішення щодо будівництва споруди. В документах чітко зазначено, що місце будівництва таких міні-ГЕС було обговорено з громадськістю. І, власне, вибрано під час обговорення. Тобто це є справді, ну якби це є неправдою, і власне маніпулювання думкою громадськості. На наступний тиждень на сесію обласної ради піднімемо це питання в якості запиту, в категоричній формі від нас усіх. На завершення вирішили з черговою резолюцією звернутися до міської влади та Міністерства екології. А от на Рахівщині прямо на вершині гори провели фестиваль під назвою «Де бере початок тиса». Захід відбувся вже вдруге, однак цьогоріч вперше у статусі міжнародний. Гуляння розпочали в селищі Ясіня, а вже в горах продовжили концертом. Поки гості святкували, чиновники саджали дерева. Більше про фест, присвячений найбільшій річці Закарпаття, Мар'яна Мартин. Хлібом, сіллю, а згодом танцями і піснями зустрічали гостей фестивалю «Де бере початок тиса», що на Рахівщині. А згодом в дорогу в гори на висоті 1260 метрів зібралися любителі повеселитися. Після подолання гірської дороги перед гостями фесту відкрились неймовірно красиві висоти Карпатських гір. На гостей чекала розважальна та культурна програма, а наймолодших відвідувачів – каруселі. Однак розпочали фестиваль з корисної місії. Ми присвятили і посадили тис. Звідки і бере початок тиса, річка. Дуже унікальна культура, значить, занесена в Червону книгу. Фестиваль «Де бере початок тиса» відбувається вже вдруге, однак цього разу вперше зі статусом міжнародний. Ріка Тиса протікає в 5 країнах світу – Україні, Сербії, Словаччині, Угорщині та Румунії. Відтак разом з головою Закарпатської обласної адміністрації дерево тис висадили і представники країн-сусідок. Сьогоднішній день символізує наше єдинство, єдинство волі, яке направляється на те, що ми зробили все, що можливо, совместно для того, що ми зберегли тису. Сьогодні вже є європейські проєкти, які зробляють можливим ефективну захисту ріки. Це перший фестиваль, де ми дбаємо про тису. Як ми знаємо, тиса впадає в Чорне море, тож давайте разом зробимо, щоб вода в ній була чистіша, ніж сьогодні. Ось це ви можете прочитати на цій плиті. На українському зробити так, щоб тиса дарувала прозорі води Дунаю та Чорному морю. Корінні жителі села Чорна Тиса знають чимало легенд про дерево тис, тож поділилися розповідями. Хто був у Венеції, гіди розказують, що це якраз сваї, це від вас привезені з Закарпаття тис. Багато історій розказали і про джерело, з якого, власне, й бере початок стрімка тиса. Баба Галя розповідає, властивості води перевірила на собі. Не почата вода, з неї роблять різні лікарства на цій воді. У нас сама по собі дуже багато хвороб лікує. Наприклад, кожен день ходити митися, це водорозді, тому нормально. Сама по собі людина дуже хвороб лікує. І внутрішніх пити, і зовнішніх. А на смак як? Дуже вкусно, дуже вкусно. Цілющі саджанці тису висадили омолоджуючої води, скуштували і гайда веселитися, частували гостей фестивалю традиційними закарпатськими смаколиками, катали їх на конях у цуликах, а дітвора не могла натішитися локації з каруселями. Дуже класно. Ну і, звичайно, яке свято без концерту. Серед гір розгорнулася сцена. Протягом дня тут виступали народні та заслужені артисти. Карпати рідні, мій чарівний край. Користуючись нагодою, чорнотисянський сільський голова висловив сподівання, що фестиваль стане традиційним, подякував і меценатам, які допомогли з організацією свята. Я хочу всім подякувати. Народний депутат України Василь Петьовко, в свою чергу, не тільки допоміг з організацією заходу, а й заохотив ініціаторів, адже подібні фести – чергова нагода розказати світу про принади нашого краю. З нагоди проведення фестивалю «Чорна тиса». Сусідич вирішив заохотити деяких працівників, які свій внесок, вклад вносять в розвиток села Чорнотиса. Враховуючи те, що непростий час ми зараз переживаємо, і війна в Україні, і так далі, десь, можливо, і потрібно ці заходи десь чуть-чуть відволікти людей від цих всіх буденних проблем. Святкували на Рахівщині саму ранку до вечора. Гості фестивалі кажуть, раді свято, ще більше тому, що нарешті на гору відкрили дорогу, хоч і не асфальтовану, однак придатну до проїзду.
Дуже файно, дуже красиво. Вообще красота. Приїхали на мотоциклі своєму, дорогу зробили нормально. Довольні. На машині, на лісовозі. Всяко, добиралися пішком, у колах, грязні як свині. Але це того вартувало, як думаєте? Варто, варто, як ні. Це дуже красиво. Відсвяткували і вже чекають наступного фестивалю. Сподіваються, що чергове свято не за горами. Третього липня, у день пам'яті преподобного Антонія, засновника Києво-Печерської лаври, керуючий Мукачівською єпархією, високопресвященніший Феодор, архієпископ Мукачівський та Ужгородський, співслужив предстоятелю Української православної церкви блаженнішому митрополиту Онуфрію. Як повідомляє Мукачівська православна єпархія, на малому вході предстоятель Української православної церкви вперше за історію Мукачівської кафедри возвів керуючого архієрея і архієпископа Феодора у високу ступінь митрополита Мукачівського та Ужгородського. Сила життя у джерелах Карпат. Під такою назвою у селі Поляна Звалявського району відбувся фестиваль мінеральних вод. Упродовж дня гості мали нагоду продегустувати води, якими багатий Закарпатський край. Були у програмі спортивні змагання, катання на конях та навіть лицарські поєдинки. Побували на святі і мої колеги. Фестиваль мінеральної води під назвою «Сила життя» у джерелах Карпат відбувся в урочищі Красний Свалявського району. Гості впродовж дня мали нагоду продегустувати води, якими багатий Закарпатський край. На нашому виробництві найширший асортимент мінеральних вод. Ми випускаємо 7 видів мінеральних вод. Це Поляна Квасова 8, Поляна Квасова, Поляна Купель 5, Лужанська, Шаянська і 2 види Поляни Срібної. Срібна в нас є негазована і газована. От лікувально-столові – це ті, що я назвала перші, тобто знамениті на цілу Україну, на цілий світ. Знову ж таки, Квасова, Купель, Лужанська, Шаянська. І єдина офіційно визнана в Закарпатті столова природна мінеральна вода – це Поляна Срібна. Мінеральні води «Алекс» відомі на весь світ своїми оздоровчими властивостями. Перевагою свердловин, з яких її видобувають, є те, що на відміну від багатьох інших, вони знаходяться поза межами населених пунктів – у гірській лісовій місцевості. У нас власні свердловини Поляна Купель 5, Поляна Квасова 8 і Поляна Срібна. Це у нас власні свердловини. Так, у нас є закупні води. Але ми ж все-таки робимо наголос на своїх водах. Ставимося ми до всіх однаково, всі любимо води. Розливаємо всі за одних умов. Ми абсолютно нічим не обробляємо наші води. Єдине, що вони проходять, це механічну очистку від можливих домішок, які можуть потрапити туди під час видобування. Потужності виробництва – понад 25 мільйонів пляшок у рік. МПП «Алекс» має чимало нагород із усього світу. Засноване підприємство ще в 1995 році. І з того часу зарекомендувало себе тільки з кращої сторони. Відома компанія також і водами, які мають низький рівень мінералізації, яку можна споживати щодня як столову. Це вода, яка відрізняється, по-перше, своєю м'якістю. В ній майже відсутні солі магнія. Для тих людей, хто живе в містах, це дуже велике значення має, тому що вони знають, що таке наліт на кранах, на трубах, на кастрюлях. І тут, коли вода, яка взагалі майже не містить магнію, вона дуже-дуже м'яка, вони її п'ють, вона як оксамитова, як бархатна. Вони не можуть напитися, вони ходять, хвалять і просять іще. Гості фестивалю кажуть, приїздять на Закарпаття на це свято, щоб скуштувати справжні цілющі мінеральні води. Вода карпатська – це є сила тих джерел, які, сила Карпат, які на сьогоднішній день, скажімо так, дуже необхідні людям. Дуже сподобалася організація свята, в цілому місце проведення. Все було на самому високому рівні. Найбільше сподобалася така вода, як Поляна Квасова, марки «Алекс». Відчути справжню мінеральну воду з примішок з нього – це звичайно. Це скарб. Тепер перейду на Квасову, бо дівчата так розлакрумували, так розказали, що дійсно мені підходить ця вода, тому що в мене підвищена кислотність. А інформація, перший раз на тому фестивалі, оце нас привезли, і я думаю, що наслідки до фестивалю будуть, тому що я, напевно, перейду на ту воду. Найкращих виробників мінеральних вод нагородили грамотами. Крім дегустації, у програмі також спортивні змагання, різноманітні розваги, катання на конях, рицарські бої, співи та танці від колективів та сольних виконавців.
з прекрасним настроєм, як завжди, у Поляну приходимо. Щороку, тиждень тому тільки святкували тут фестиваль сили. Знову запрошені. Насправді дуже приємно, що саме в нас в Закарпатті, в краї, де який багатий на всякі природні надра, природні джерела, що саме в нашому краї здоров'я процвітає. Програма фестивалю була насиченою упродовж дня. На сцені по черзі від малого до великого гостей запалювали артисти. Учасники свята радять не забувати усім споживати якісну питну воду для того, щоб бути здоровим. Адже вода – це безцінне джерело життя. Вони завжди у формі та на висоті. У Рахові пройшов турнір «Стріт-воркаут». Хлопці з усього Закарпаття приїхали позмагатись за право представляти наш край у цьому виді спорту на всеукраїнських змаганнях. Імена найсильніших атлетів в області знає Яна Шершун. На обласний турнір зі стріт-воркаут до Рахова з'їхалися 45 найсильніших атлетів краю та ще деяких міст Західної України. Відкрили чемпіонат судді змагань, які продемонстрували свої вміння і навички у цьому виді спорту, а заразом аргументували своє перебування у складі арбітрів. Змагалися у 8 номінаціях – силовий фрістайл, віджимання від брусів з додаванням ваги плюс 48 кілограмів, підтягування на перекладині з додаванням ваги плюс 32 кілограми, виходи силою на дві руки, віджимання в стійці на руках, підтягування на одній руці, утримання елементу передній віз на час та утримання елементу стяг на час. Якщо брати фрістайл, то це є критерії певні. Критерії – це силова частина виступу, динаміка, артистизм та комбінації. Це все є критеріями, воно все оцінюється, сумується в один бал або розвивається по балах і сумується в один бал і виставляється. В фристайлі головне – це твоя сила, твоє вміння контактувати з публікою та набір твоїх елементів і вміння їх правильно поєднати. Якщо це стосується базових дисциплін, то це якість, частота та кількість. Чим більша кількість, тим, відповідно, вищий результат. Хлопці практично з кожного регіону Закарпаття та ще деяких міст Західної України прийшли, щоб продемонструвати свої здібності. Організатори ще до початку змагань відмітили дві команди – з Ужгорода та Великого Бичкова. У цих населених пунктах, з їхніх слів, стріт-воркаут розвивається чи не найкраще в регіоні. З Великого Бичкова вони багато часу мають, аби вкладати в даний напрямок. Хлопці з Ужгорода – більше місто, більше занять, більша діяльність. Так як ужгородські хлопці, я в тому числі, ми ведемо більш популістичну діяльність. Тобто не лише змагаємося і тренуємося, а ще розвиваємо цей напрямок. Наша мета, щоб цей напрямок був у всіх населених пунктах Закарпатської області, аби Закарпатська область у цьому напрямку була найсильніша. По якій причині? По тій причині, що цей напрямок дає людям розвиватися не лише фізично, а й інтелектуально і розвивати свої менеджерські здібності. Серед переваг цього виду спорту варто назвати також його доступність, адже знайти турнік не так важко. А далі все залежить від наполегливості та сили духу атлета. Це самий доступний вид спорту. Даже можливо і без турніків, без брусів на полу займатися, віджиматися. Це самий доступний і в цьому його унікальність, цього напрямку, в тому, що будь-яка людина може займатися цим. В обласному турнірі з воркауту переможні місця між собою розділили. В номінації «Силовий фрістайл» перемогу отримав Копина Зіновій з Великого Бичкова. В номінації «Утримання елементу стяг на час» Ганич Василь з Ужгорода, «Підтягування на перекладині з додаванням ваги плюс 32 кілограми» Станів Іван зі Львова. В номінації «Віджимання в стійці на руках» Йовні Дмитро з Ужгорода. Виходи силою на дві руки, підтягування на одній руці, утримання переднього вісу Костів Павло з Червонограду. Віджимання від брусів з додаванням ваги плюс 48 кілограмів Литвин Олександр з міста Дубляни. Саме ці атлети поїдуть на чемпіонат України і боротимуться за можливість представляти нашу країну на міжнародній арені.
Це було останнє повідомлення випуску і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Ремонт триває. Дорогу до Міжгір'я приводять до ладу. Унікальні джерела – цілюща вода села Кваси. Це все на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось незабаром.